У середмісті Сум цього дня перехожі сповільнюють крок. Біля офісу обласної служби зайнятості з ініціативи її директора Володимира Підлісного – букети квітів і на великому банері обличчя одного із найвідоміших сумчан – Володимира Голубничого. Світової легенди спорту, учасника 5 олімпіад, 4-разового олімпійського чемпіона зі спортивної ходи, почесного громадянина Сум. 16 серпня рівно рік, як найвидатніший спортсмен-легкоатлет 20-го сторіччя завершив своє земне життя. Світовою легендою спорту і кращим легкоатлетом 20-го сторіччя Володимира Голубничого визнали ще за життя. 6-разовий учасник чемпіонатів СРСР, 8-разовий переможець чемпіонатів України. Його особистий рекорд у Києві у 76-му улюблену дистанцію 20 кілометрів здолав за 1 годину 23 хвилини 55 секунд. Сумчанин-скороход мав повний комплект медалей чемпіонату Європи, змагався в 5 олімпіадах і 4 рази виборов нагороди найвищого гатунку – олімпійське золото в Римі і Мехіко, срібло у Мюнхені і бронзу в Токіо. Здобув титул кавалера Золотого олімпійського ордену. Та мало хто знав, чого йому коштувала ця неймовірна спортивна слава. Сказати, що в нього така була гладка, що спортивна судьба, що життя не можна. Во-первых, он в 56-м году, у него было тяжелое заболевание печени. Из-за этой болезни он пропустил тренировку в 56-м году, долго лечился, но сумел преодолеть болезнь, хотя врачи ставили категорический диагноз, никакие ходьбы, только шахматы. Вот. Но уже в 60-м году он стал олимпийским чемпионом. И по жизни ему также все олимпиады давались ему очень с большим трудом. В Токио в 64-м году он на дистанции потерял сознание. Ну, там большая влажность. Но он все-таки сумел встать, дойти и занять третье место. В Мехико там сбились с трассы, ушли судьи, не успели их направить. Здобувши всесвітню спортивну славу, Голубничий почав тренувати спортивну зміну, виховав майстрів спорту міжнародного класу. Він відкрив Суми і українських легкоатлетів всій планеті. На його честь залишиться не тільки ім'я у спорті, а й турніри його імені. Видаючийся чоловік, який там навсегда записаний золотими буквами в олімпійське движення, в мірову ходьбу, я бы сказал, самый выдающийся скороход 20-го столетия. Человек, который там принимал участие в 5 олимпиадах, на 4 из них медали. Таких знаковых спортсменов высочайшего класса там в любой стране мира единицы. Самое главное вот, наследие Владимира Степановича, кроме того, что он выдающийся человек, это то, что Суми стало такой, знаете, столицей украинских ходоков. Яскраво підкоривши спортивний олімп, завжди залишався для всіх простою людиною. Он для нас был своим родным. Знаете, не все спортсмены такого уровня бывают настолько близки. Он был настоящим, открытым. Мне кажется, он очень бы хотел, чтобы в его виде спорта наконец-то загорелась та звездочка. Своїм життям у спорті Володимир Голубничий створив славу рідній Сумщині, а свою самовідданість улюбленій спортивній ході та волю до перемоги намагався передати молодим спортсменам. І це йому вдалося, говорить його давній друг. На сьогоднішній день ще знаменателем тим, що іменно сьогодні в Мюнхені зараз йдуть соревнования чемпіонату Європи по легкій атлетиці. І в цих соревнованнях іменно зараз в спортивній ходьбі на 35 кілометрів стартують два воспитанника школы Голубничего – это Антон Радько и Инна Кашина, которые мастера спорта международного класса, уже несколько лет ходят в состав сборной команды Украины. Они приняли старт в спортивной ходьбе в том виде спорта, в том виде легкой атлетики, которому Владимир Голубничий посвятил всю свою жизнь. То есть его дело продолжается и будет продолжаться, и спортсмены еще долго будут пытаться достичь тех вершин в спорте, которых достиг он. Колеги і друзі в один голос відзначають виняткову скромність Володимира Голубничого. Скромність, трудолюбие, целеустремленность, большая ответственность – вот это такие основные его черты характера. Он был еще и очень обязательным человеком. Но эти он, черты характера, они были и у его тренера Василия Политовича Полякова. Поэтому он много перенял у своего тренера и по жизни, и по работе, и говорил, все время повторял, что Василий Политович, он был ему не только тренером спортивным, но и был отцом
по жизни. Жил по такому правилу, что ничего не проси, сами все когда-нибудь предоставят. Но для этого надо было работать так, чтобы действительно то, что он хотел, оно воплощало в жизнь. С 80-го года он мечтал о музее олимпийской славы, но он никого не просил, он предлагал, обещал отдать все свои награды. И, наконец-то, в 2015 году, через столько лет, сначала мы открыли музейную экспозицию в школе Голубничева, а затем через год уже возник музей олімпійської слави олімпійців Сумщини. Тепер даниною пам'яті про видатного сумчанина має стати внесок земляків. Як вдячність за його життя присвячене спорту, переконаний заслужений архітектор України Володимир Биков. Для мене це дуже важливий момент, коли друзі, колеги, родичі Голубнича запропонували зробити надгробний пам'ятник. Це ім'я за своєю скромністю при житті, повністю не розкрите і не оцінене на сумчанам і взагалі Сумщиною України. Він настільки була скромна людина, що взагалі, знаєте, от, як ото кажуть, як простий інженер ходив по цьому місту і ніколи не пишався своїми такими видатними досягненнями, про які знав весь світ. Передпроєктна пропозиція надмогильного меморіалу Голубничому вже готова. Як зробити для відобразити його велич іменно от уже в надгробному пам'ятнику? І я згадав, що свій час переможці Олімпіади ще в Древній Греції вважалося, якщо людина переможе, то в тому населеному пункті, де він був, де він заходив, ставили ілі арку, ілі колону на честь олімпійського чемпіона. І цю ідею я вирішив зробити іменно в пам'ятники і відобразив олімпійську таку колону сучасну, де він учасник 5 олімпіад, де будуть відображені його і перемоги, і участь в олімпіадах. Олімпійська колона, вона трошки буде така переходити з одного часу в інший. Я дуже був схвильований, коли друзі, родичі прийняли цю концепцію. Сьогодні вона тільки концепція і вона тільки початок роботи, але вона дуже важлива для мене і, я думаю, вона важлива для сумчан, тому що і саме місце дуже важливе, це при вході на наш цвинтар. Для мене це дуже така авторська хвилююча робота і дай Бог, щоб вона була реалізована і була прийнята не тільки сумчанами, а взагалі і друзями, да, і спортом взагалі. Для кожного народу важливі люди, які своїм життям творять історію і славу цього народу. Проста, але важлива істина. Давайте вспоминати про таких унікальних людей кожен день, без особих офіційних дат. Тому я вважаю, що сьогодні чим чаще ми будемо згадувати таких унікальних людей, як Голубничий, то тим більше ми будемо пишатися нашою батьківщиною і та землею, яка надала сили таким унікальним людям, як Володимир Семенович, який, по суті діла, прославив нас у Сумщину і Україну. На весь світ. Прізвище Володимира Голубничого занесене до Книги рекордів Гіннеса. Адже дистанція, яку здолав Володимир Голубничий у своїй спортивній кар'єрі, становить довжину, що удвічі перевищує екватор Землі.